Поки в Хусті відкривають новий сучасний спорткомплекс, Мукачівський стадіон «Согдю США» пустує. Останнім часом тут рідко можна зустріти людей, які займаються спортом. Сьогодні тут лише пан Іван з напарником. Вони дбають про чистоту газону і косять траву кожні 9-10 днів. Але що з того, якщо стан бігових доріжок відверто залишає бажати кращого? Та й більше того, вони є травмонебезпечними. Тут приходять з цілої України тренуватися. Вже прийдуть з 2 ноября вже будуть тут. Вже змагання має бути 2 ноября. Легка атлетика буде. Задействуюся там, тася відкиде, один, ця перша, друга, третя, і пак четверта, п'ята, шеста. Двіся викидують вон. За словами пана Івана, вже неодноразово місцеві і навіть приїжджі спортсмени зверталися до місцевої влади з проханням відремонтувати стадіон. Однак марно. Покриття тут не змінювали ще з 70-х років. Коли останній раз тут змінювали покриття, чи ви не пам'ятаєте? Дуже давно. Сапше не було. Взагалі, це один раз поставили все? Це не знаю, в якому 67-му чи в 70-х роках, де то прибулося. Мукачівці обурені. Кажуть, що вкрай незадоволені поточним станом бігової арени «Дю США». Який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. І я не знаю, наша влада, взагалі не влада, а непонятно що. Там ні дітям, ні нікому. Ну, кому там, хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в який день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. І... Ні, діти би бігали. Десь де треба дітям це займати, правильно. То таке діло, ні, тут такого в нас немає. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалося, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасти, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить, та і вивихмати буде її хоч то. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на Дю США. І взагалі, чи зручно багато займатися, чи травм. Безпечно? Ні, небезпечно, тому що... Ну, я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу, впала. Як-не-як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке. Чудо. Один стадіон такий, що вважається городський, то запущено мобіль. Ганьба. До слова, поза камерою ми поспілкувалися із директором «Согдю США» Сергієм Кучинкою. За його словами, у відповідь на чергове звернення до міськради отримали інформацію, що реконструкція стадіону все ж розпочнеться у 2020 році. Чи справді так буде? Не знаємо, але дуже на це сподіваємось. Адже наразі у місті з бюджетом у 1 200 000 000 чомусь не знайшлося коштів на розвиток та підтримку спорту, принаймні його головної спортивної арени.